Мене звати Роман, я вже 5 років займаюся просуванням української поезії та літератури, культури. До повномасштабної я продавав речі, створював вечори поезії, а після я вже трошки перекваліфікувався і допомагаю військовим, допомагаю відновлювати будинки під Києвом. І попереду дуже багато культурних проєктів і заходів. Або війна. Я готовий на все. В росіян є найстрашніше, що є в людства – це заздрість. Заздрість всім тим, хто може жити щасливо, хто може жити радісно. І ця заздрість, вона випалює їм очі і випалює їм душі. Тому що вони розуміють, що без допомоги гідних народів вони ніхто, і звати їх ніяк. В першу чергу я бачу наслідки війни на собі. Це милиця. Що сказати? Війна, вона випалює душу. Вона випалює радість в очах. І ця радість, вона не повертається просто так. Її треба знову проживати. Або яка свідома людина не може залишатись осторонь геноциду українського народу в цей час. Тому, допоки війна не скінчиться, ми не зможемо стати тими, ким були. Ми станемо кращими, проте для цього треба допомога всього світу, щоб ми нарешті перемогли цю кляту імперію.